Місцеві показують уламки снаряду. Кажуть, не можуть отямитися. Дотепер їхній район ворог не атакував. Що розказати? Все на лицю. Все на лицю. Що тут розказувати? Ми, власне, що бачили, що случилось. Як ви бачите, такі є. Це ваш будинок? Це мій будинок, так. Да. Жінка поранена, померла. Після перших вибухів о 5 ранку сирена повітряної тривоги вже відлунала, розповів власник зруйнованого будинку пан Сергій. Наступна ракета на його подвір'я прилетіла за 20 хвилин. Влучила у веранду, що на внутрішньому дворику домогосподарства. У цей час він та його дружина Валентина спали на другому поверсі оселі. Виходить, відкуди пішла взрив, зруйнована хвиля. Коротше, нас приваліла камнями. Крыша, соответственно, и вот эта боковая стена упала на нас. Ну, я получил ушибы, так, как нога, там, плечо, на голове, там, ссадины туда. Но я выбрался сразу, потом вытащил жену. Она все так вроде так, это самое, потом сидела, пока приехала скорая. Вот, она себя хуже и хуже все начала чувствовать. Она только перенесла онкологию. Дружина Сергія Васильовича померла, коли лікарі швидкої намагались її врятувати. Вероятно, многочисленные ушибы внутренних органов, наверное, разрыв кровотечения, возможно, внутреннего. Короче, оно кончалось. Чем вы завадили соседней державе с вашей дружиной? Таких и батьки я, вся украинская нация. Через вибухи почалась пожежа. До приїзду рятувальників загасити вогонь допомагали сусіди. Вийшли на вулицю і гасили пожар людям. У себя вот везде у нас окна выбиты. Таскали вітер? Пока приехала пожарка, это прошло довольно много времени, таскали ведрами и гасили. Чтоб не загорелся вот той дим далі, поливали водою. Коли вже начали приходити до тями самі всі, ну побачили, що у нас тут сусід в чому спав, тому і... Сидить, і отут от лежала його жінка Валентина. На місці вибухів першу допомогу надавали медики, працювали правоохоронці та юристи, аби задокументувати наслідки воєнного злочину росіян щодо мирного населення. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.